Аеропорт Мукачеві, ремонт доріг та створення нових ОТГ. Сьогодні в Ужгороді відбулась перша прес-конференція голови Закарпатської облдержадміністрації Ігора Бондаренка. Відтак, за словами нового голови, єдиний аеропорт на Закарпатті повинен діяти в Мукачеві. Свою позицію обґрунтував зручним розташуванням. Додав, що для інвестиційної привабливості області потрібно відремонтувати дороги, які зараз перебувають у жахливому стані. Ми маємо все зробити для того, щоб сюди прийшов інвестор. Безумовно, зробити аеропорт. І якщо буде така, дійсно відбудеться така ситуація, що це відбудеться, маємо бажання це зробити в місті Мукачево. На прес-конференції обговорили і питання ОТГ, створення яких на Закарпатті декілька років гальмувалося. Наразі в перспективному плані області 54 громади.